Мої вітання. В прямому ефірі щотижневе «Крапкіна» і я, Федір Бондар. Протягом найближчих 50 хвилин із гаком будемо говорити про найбільш важливі теми цього тижня. Будуть у нас дуже досвідчені та інформовані гості, але все це трохи згодом. Розпочинаємо ми стисло про основні події цього тижня в калейдоскопі. Понеділок, 14 листопада. Голови районів Миколаївської області будуть нести особисту відповідальність за ліквідацію наслідків негоди. Про це заявив голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко під час наради, присвяченої підготовці області до зими. Плани земельних володінь видатних дворянських сімей Миколаївщини, оригінальні карти 18-19 століть та плани міста можна побачити у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Там відкрилася виставка «Місто на карті». Організували проєкт Державний архів Миколаївської області та обласний краєзнавчий музей. Вівторок, 15 листопада. Герої не вмирають, доки їх пам'ятають. У Миколаєві відкрили стелу «Меморіал» військовим 36-ї окремої бригади морської піхоти, які загинули під час виконання бойових завдань в зоні проведення АТО. Семінар для соціальних працівників, які опікуються ветеранами АТО, відбувся в Миколаївському обласному центрі зайнятості. Аби поділитися знаннями і практичними навичками, до Миколаєва завітав київський військовий психолог Андрій Козінчук. Миколаївський клуб інтелектуальних ігор «Ліга дилетантів» разом з відомим українським знатоком Борисом Бурдою презентували інтелектуальну гру «Реалії». Запрошені на захід школярі та студенти спробували свої сили в розумовому поєдинку. Середа, 16 листопада. В центрі Миколаєва біля пам'ятника героям-ольшанцям понад 100 військових присягнули на вірність морській піхоті. Після важких фізичних випробувань, а саме смуги морського піхотинця, їм таки вдалося отримати почесні чорні берети. Співробітники Миколаївського центру безпеки дорожнього руху стали донорами крові. В обласній станції переливання крові відбулася акція «Здай кров, врятуй життя», присвячена Всеукраїнському тижню безпеки дорожнього руху. Її мета – забезпечити кров'ю осіб, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод. В Україні відзначили День працівників радіо, телебачення та зв'язку. З цієї нагоди колектив філії Національної телекомпанії України «Миколаївська регіональна дирекція» приїхали привітати друзі та колеги. Четвер, 17 листопада. Миколаїв відвідала дружина президента України Марина Порошенко. Вона зустрілася зі студентами, а також передала ліки обласній дитячій лікарні. В Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася акція «Рабство у сучасному світі». Зазвичай кожен думає, що це може статися з будь-ким, але не з ним. Аби розвіяти міфи та висвітлити проблеми работоргівлі, Миколаївський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді разом з працівниками бібліотеки і провели цю акцію. Кращі студенти Миколаєва отримали стипендію міського голови Олександра Сінкевича. Аби підтримати талановиту молодь та з нагоди Міжнародного дня студента, управління у справах дітей, сім'ї та молоді Миколаївської міської ради традиційно організовує вручення стипендій від мера. П'ятниця, 18 листопада. Миколаївські соцпрацівники разом з волонтерами вийшли на вулиці обласного центру. Вони шукають безхатченків чи людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Допомогти не тільки добрим словом, а й ділом – основна мета соціального патруля. МБК «Миколаїв» провів домашню зустріч з «Южненським хіміком». Матч баскетбольної суперліги з чемпіоном України полоскотав нерви як гравцям обох команд, так і вболівальникам. Але дива не сталося. Гості перемогли. Рахунок 68-74. Субота, 19 листопада. 20 листопада у аграріїв свято. День працівників сільського господарства відзначається в Україні щорічно у третю неділю листопада згідно з указом президента. Традиційно ТОВ «Золотий колос» влаштовує напередодні для хліборобів урочистий концерт. У Миколаєві відбувся обласний конкурс хореографічних колективів «Перлина Прибужжя». Фінальний етап заходу влаштували в Палаці культури «Молодіжний», який ледве вмістив понад 1500 танцюристів. Напрям України на вступ до НАТО є одним з ключових і пріоритетних у зовнішній політиці держави. Про це, зокрема, підсумовуючи роботу народних депутатів на пленарному тижні, заявив голова Верховної Ради України Андрій Парубій. За словами спікера Верховної Ради, згідно з військовою реформою, Україна має амбітні плани вже до 2020 року привести наші Збройні Сили до стандартів НАТО. Незважаючи на війну, незважаючи на бойові дії,
йде шляхом реформ, і я переконаний, всі органи влади повинні працювати над тим, щоб наблизити вступ України до НАТО, тому що це найбільший гарант безпеки і держави, і кожного українського громадянина. Андрій Парубій також зазначив, що Верховна Рада має намір затвердити проєкт державного бюджету на 2017 рік вже на початку грудня. У нас є така амбітна ціль, щоб 8 грудня вже був затверджений бюджет в другому читанні. Як відомо, в першому читанні вже був проголосований він в стінах Верховної Ради України. І ми дуже розраховуємо на те, що 8 грудня, до 8 грудня ми зможемо прийняти усі законодавчі акти, необхідні для прийняття бюджету, і 8 грудня зможе вийти на прийняття бюджету в другому читанні. Він має намір зустрітися із керівниками депутатських фракцій та урядом напередодні ухвалення бюджету, щоб обговорити можливість виконання вимог профспілок. Зокрема, йдеться і про підвищення мінімальної заробітної плати. Також спікер Верховної Ради назвав революційними закони інфраструктурного спрямування про створення дорожнього фонду та будівництво доріг. І нам було дуже важливо, щоб ми створили правильні передумови для цього напрямку. Зокрема, також дуже революційне рішення – це можливість інвестицій для побудови автобамів, так званих, в Україні. І це теж рішення досить революційне, яке, не зачіпаючи існуючі дороги, якими опікується держава, передбачає створення платних доріг, на які можуть бути залучені інвестиції від інших країн. Тобто законодавча база заложена, кошти в бюджеті на наступний рік передбачені значні. На переконання Андрія Парубія, наступний рік стане переломним у сфері будівництва доріг в Україні. Про дорожній фонд, про інші рішення Верховної Ради цього тижня і, якщо встигнемо, про зовнішньополітичні трошки питання, поговоримо з нашим гостем. Тарас Дмитрович Кремінь, народний депутат України. Вітаю вас. Вітаю вас. Розпочати я все ж таки пропоную із того, в чому вас звинуватили цими днями у кнопкодавстві. Ну, всі розуміють, що це одна з тих вад минулих систем, з якими всі обіцяли боротися. Що маєте відповісти? Насправді хотів би звернути вашу увагу, що цього пленарного тижня Верховна Рада України все-таки змогла перевищити сама себе і проголосувала і підтримала низку революційних, як на мене, законів, в тому числі про вищесказаний дорожній фонд. Я вважаю, що справді у нас є величезні шанси з 2018 року отримати вже перші 50% надходжень із спецфонду, а це в тому числі акцизи за ввезені нафтопродукти, в тому числі вироблені нафтопродукти. І крім всього іншого, за рахунок тих штрафних санкцій, які будуть накладатися за тих злісних, скажімо так, вантажовізників, за рахунок вагових комплексів. Я все-таки думаю, що із 2020 року, коли 100% надійдуть на місця, і країна буде абсолютно іншою, бо в умовах децентралізації влади можна зрозуміти і те, що дороги місцевого значення так само будуть передані на баланс органів місцевого самоврядування. На фоні цього всього іншого, те, що я був зафіксований у числі тих, хто скористувався не тільки своїм правом, але й правом своїх сусідів на голосування, якраз говорить про проєкт постанови про внесення змін до календарного плану проведення 5-ї сесії. Фактично у нас тривають дебати стосовно того, що наступні два тижні, які ми повинні працювати на округах, була ініціатива все-таки змінити календарний план і приділити більше уваги роботи над бюджетом на 2017 рік. І я, в принципі, вважаю, і я переконаний в тому, що ми недостатньо уваги приділяємо, в тому числі на наших профільних комітетах, тим ключовим поняттям, які викликають занепокоєння і стосовно фінансування профтехосвіти, і стосовно мінімальних заробітних плат, і стосовно відновлення тих або інших галузей. Тому те, що більшість депутатів не підтримало внесення змін до постанови, викликає в мене свої запитання. Я зі свого боку, прекрасно усвідомлюючи це, думаю, що у подібних фактах я фігурувати не буду, але все, що буде стосуватися життєдіяльності органів місцевого самоврядування, органів державного управління, діяльності Верховної Ради, скажімо так, безперервного режиму на користь і заради кращого, успішного майбутнього України, я буду робити все від мене залежне. От я сьогодні подивився свою статистику стосовно присутності
за результатами письмової реєстрації. Я фактично не пропустив жодної засідань, не пропустив жодної голосувань. 95% присутності у стінах Верховної Ради України. Я хотів би побачити іншого такого народного депутата, який так працює. Якщо по дорожньому фонду, ще трошки приділимо йому увагу, коли ці рішення будуть застосовуватися? Я бачив коментарі від міністра інфраструктури Володимира Омеляна, який стверджує, що ситуація покращиться, але не одразу. Там якісь етапи розраховані, як, ну, наскільки позитивно ви сприймали ці рішення? По-перше, я хотів сказати, що це не один закон, це пакет законопроєктів під умовну назву «Дорожній фонд». Суть його ідеї, як я вже сказав, досить проста. Він буде наповнюватися, цей спеціальний фонд, за рахунок трьох джерел. Акциз із виробленого в Україні та везених нафтопродуктів і автомобілів. Крім всього іншого, це ввізне мито на нафтопродукти і автомобілі, а також штрафи за порушення вагових норм. 50% від запрацюючого дорожнього фонду надійдуть уже у 2018 році, в 2019-му 75% і в 2020 році 100%. Крім всього іншого, хотів би сказати про ту кількість доріг, яка буде передана на місця. Сьогодні на балансі Укравтодору, по суті, є 120 тисяч кілометрів доріг, з яких до 2020 року, я думаю, залишиться 1050. А решта, тобто 70 тисяч кілометрів доріг, перейдуть на баланс органів місцевого самоврядування. Але не на рахунок фінансування з місцевих бюджетів, а з цього спецфонду органи місцевого самоврядування отримують 35%. А це досить будуть великі кошти. І я думаю, що кожен голова обласної ради, кожен мер, кожен голова районної ради зможе безпосередньо приймати рішення у відновленні, в ремонті або в поточних якихось інших діях відносно своїх шляхів. Що стосується автобанів, про які я так само щойно говорив мій колега Андрій Порубій. Насправді, за стратегією, в Україні планується не менше 5 напрямків, які будуть поєднувати між собою не тільки основні транспортні артерії України, але й будуть поєднувати Україну і світом. На щастя, я їздив по таких автобанах декілька тижнів тому. Ми разом із моїми колегами були в Польщі і спостерігали за тим, наскільки високою є якість. Такі автобани, вони не проходять через населені пункти, вони поєднують найкоротшим шляхом основні магістралі і основні точки, які стають зручними для користувачів автомобілів. Я можу сказати, що і плата за проїзд такими автобанами, вона абсолютно є невисокою. От я вам скажу, ми подолали близько 100 кілометрів і заплатили, може, гривень 50 на наші кошти, але в той же час ми зекономили дуже багато і часу, і не було ніяких пробок і так далі. Що стосується доріг і всього іншого, що з цим пов'язано, ми ж повинні говорити і про те, що це, по суті, новий ковток повітря для усієї галузі, а також для суміжних галузей. Ви знаєте, що позавчора було засідання Кабінету міністрів України позачергове, на якому в тому числі були затверджені 19 стратегічно важливих спеціальностей для закладів профтехосвіти, підготовка фахівців яких буде за рахунок державного бюджету. В тому числі серед цих 19 спеціальностей для закладів профтехосвіти є і судноскладальник. Чому я про це говорю? Якраз це говорить про те, що держава повертається обличчям до проблем, вона намагається їх адекватно вирішити і підтримати ті галузі, які є бюджетоутворюючими і є стратегічно важливими. В тому числі цей перелік буде затверджуватися кожного року. От, наприклад, що стосується аграрної галузі, я хотів би привітати сьогодні з цим професійним святом дорогих наших аграріїв, бо Україна – це аграрна держава, вона, по суті, відбулася як величезна житниця Європи. Але в той же час я хочу сказати, що в тому ж самому переліку у нас є такі спеціальності, підтримані державою, як виноградар, в тому числі як бджоляр, бо Україна за результатами 2015 року є найбільшим експортером у світі за експортом меду. Разом із тим хотів би… Поки ми не зайшли геть далеко від першої теми, я хотів би все ж таки на завершення дорожньої теми, так би мовити, трошки для контрасту. А можливо, все ж таки з певним оптимізмом показати сюжет наших колег з телекомпанії Deutsche Welle, котрі розповідають, як впроваджуються нові технології безпосередньо в Німеччині. Будь ласка.
Цей струмоприймач, пантограф, допоможе перевести вантажівки на електропривід. Замість батареї тягач отримуватиме струм з проводів. Так німецька компанія Siemens у Бранденбурзьких лісах випробовує так званий електробан – електричний автобан майбутнього. Сенсорна система розташована між двома штангами. Це фактично лазерний сканер. Він визначає, чи на місці контактна лінія. І якщо так, колектор струму продовжує рух. Siemens пристосовує технології потягів для вантажівок. Авто оснастили одночасно пантографами та електродвигунами. На відміну від потяга, вантажівка зможе маневрувати на електробані, скажімо, обігнати іншу. А ще така інфраструктура дозволить заощадити. У вартості залізниці 90-95% складає прокладання рейок, а вже решту – електрифікація. А ми вже маємо дороги. Тож, якщо електрифікуємо те, що маємо, отримаємо вкрай зручну систему. Найбільше від автомобілів без вихлопів виграють регулярні перевізники, як от Кай Боде. Він керує експедиційною компанією неподалік Любекського порту. У фірми 90 вантажівок і близько 500 причепів. У нас тут є невеликий відрізок до залізниці і до порту Любека – 25 кілометрів, яким щодня курсує 50-70 авто в кожному напрямку. Наразі всі машини Боди працюють на дизельних двигунах. Електробатареї ще надто великі, дорогі і непрактичні. Нова технологія могла би допомогти йому скоротити викиди. І це ще один аргумент на користь модернізації. Після прибуття до порту Любека вантажі переміщують на потяги, що прямують до Стокгольма. До речі, у Швеції цього літа систему електробанів розпочнуть тестувати вже на дорогах загального користування. А от німецький уряд все ще підшуковує подібну ділянку. Ну, в принципі, і в нас теж можна знайти гарного. У нас тролейбусна все ж таки гілка має бути побудована до корабельного району. Тут, мабуть, складно щось коментувати. Повернемося до наших застарілих, на жаль, поки що проблем. Це ситуація в місцевих органах влади. В обласній раді все ж таки відбулася сесія, начебто досить спокійно. І питання вирішували. Можна вважати, що далі піде краще робота? Я переконаний в тому, що обласна рада пройшла відповідний процес самоочищення, своєрідного перезавантаження. З іншого боку, депутати, слава Богу, усвідомили, що на них лежить величезна відповідальність за долю Миколаївської області, за наповнення бюджетів, за розподіл видатків, за підготовку до опалювального сезону, до забезпечення закладів охорони здоров'я, освіти всіми необхідними можливостями, в тому числі процес підготовки до формування проєкту бюджету Миколаївщина 2017 рік. Крім всього іншого, це і створення нових об'єднаних територіальних громад і так далі. Тобто я міг би про це говорити дуже довго. І я хотів би подякувати депутатському корпусу Миколаївської обласної ради, висловити слова вдячності Вікторії Москаленко все-таки за ту мужність, за ту мудрість і за можливість знайти компроміс серед непростих депутатських фракцій. Я думаю, що ми зараз якраз змогли підставити справжнє плече новому керівнику облдержадміністрації Олексію Савченку. Я думаю, що власне у такому поєднанні співпраці між органами державного управління місцевого самоврядування вони зможуть досягти високих результатів, тому я вірю в те, що 2017 рік буде якісно іншим і новим. Що стосується транспорту, вже так вийшло, що я освітянин, а розмовляємо ми з вами про питання транспортні. В тому числі. Все-таки я вірю в тому числі про те, що з'явиться нова гілка тролейбусного маршруту до корабельного району. Разом із тим, ми повинні розуміти, що повинен так само перезавантаження пройти кожен із районів нашого міста. Бо я все-таки вірю в те, що крім тролейбусної гілки, ми зможемо відновити все-таки діяльність суднобудівного заводу «Океан», довкола якого зараз тривають непрості баталії. І буквально цього тижня я отримав декілька листів від Генеральної прокуратури,
де в тому числі отримав відповідну інформацію стосовно перспектив цього підприємства. Я вірю в його зорю, так само, як і в долю інших суднобудівних підприємств, по відношенню до яких відбуваються так само непрості процеси. Бачите, я буду знати, що можна з вами і про суднобудування наступного разу поговорити. Да. Наостанок, все ж таки, у нас буквально пара хвилин залишається. Завтра Свято Гідності, 21 числа, понеділок, і водночас наближається третя річниця Євромайдану. На цьому тлі, от я хочу процитувати близько до тексту, трапилось мені вчора оприлюднено таку інформацію, що начебто американські юристи-міжнародники пропонують новому президенту США Трампу, ну це все в принципі у трьох пунктах зосереджено, такі варіанти розв'язання проблем навколо України, російсько-українського конфлікту. Погодитися на те, що статус Крима є невизначеним, тобто Захід не визнає його російським, але нічого не робить, щоб повернути. Зберігати статус-кво на Донбасі, тобто це українська територія, але контролюється, самі знаємо ким. І водночас забезпечити потужний фінансовий пакет допомоги і Заходу, і із застосуванням російських коштів. Як ви вважаєте, наскільки це реально? І, ну, в принципі, чи можна це вважати, що втомилися від наших проблем на Заході? Ви знаєте, по-перше, хотів би сказати, що де-факто ми маємо президента Сполучених Штатів Америки, де юре ще ні, бо не було ще процесу інаугурації. По-друге, наскільки мені відомо, вже була телефонна розмова між українським президентом Порошенком і паном Трампом. І по-третє, наскільки мені відомо, планується зустріч найближчим часом між керівниками двох держав. Я думаю, що, власне, за ними, за результативністю цих зустрічей, можна буде говорити про можливу реалізацію або нереалізацію побажань консультантів американського президента. Зі свого боку, хочу сказати, що Україна не повинна залишатися осторонь міжнародної політичної позиції. Бо, зокрема, цього тижня відбулося дві, я вважаю, ключові позиції, які в тому числі можуть вплинути на цю оцінку. По-перше, було засідання профільного комітету Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй стосовно визнання Росії агресором і стосовно статусу Крим як захопленої окупованої території Російською Федерацією. За це проголосувало понад 70 країн. І крім всього іншого, є рішення прокурора Гаазького трибуналу по відношенню до Росії як країни-агресора. І це все суголосно із тими подіями, які мають відношення і до тих найближчих дат. Я хочу сказати, що Революція Гідності – це одна з найяскравіших, в той же час одна з найтрагічніших сторінок новітньої історії 21 століття. Тому я хочу побажати миколаївцям бути єдиними, сильними і невтомними у своїй боротьбі. Я думаю, що правда за нами, бо з нами Бог, з нами Україна. Дякую. І далі в програмі. Миколаївські портовики продовжують протестувати проти свавілля керівників підприємства. Ми вже неодноразово розповідали про численні порушення трудового законодавства, про звільнення фахівців, котрі відмовились брати участь в корупційних схемах, про небажання керівництва порту співпрацювати з профспілками. 16 листопада представники колективів порту пікетували будівлю Міністерства інфраструктури України. Головною вимогою тепер була відставка міністра інфраструктури, котрий не відреагував на звернення до нього представників колективу та профспілок порту. До честі Володимира Омеляна, він не пройшов повз пікетувальників. Минулого тижня я зустрічався з профсоюзами, правильно? Да, і нічого не рішили. Минулого тижня ми домовилися, що мною буде підписано наказ про перевірку в Миколаївському порту. Наказ підписано. Робоча... Прошу... У нас буде комплексна перевірка повністю по всьому Миколаївському порту. І порт, і адміністрація морського порту Миколаїв. Ми живемо поки що в правовій державі. Є запит Генеральної прокуратури. На запит Генеральної прокуратури і ми домовилися з профсоюзами, що ми проведемо перевірку. Щоправда, портовики переконані, що ця перевірка процедурно скоріше допомагає нинішнім керівникам порту, ніж аналізує їх дії. А розпочали перевірку з ініціативи Генеральної прокуратури. Перевірка ведеться виключно по періоду, який не відповідає тому, що ви хочете нам тут сказати. Ви нам розказуєте перевірки, та ми вже бачили цих перевірок, знаєте скільки? Кожен місяць порт перевіряли. Примір хочете? Я вам зараз приведу. Вони хочуть зробити ультразвукове випробування печалів. Ви зрозумієте, що це отаке во,
бо більше другого нічого не придумаєш. На це йде 8 мільйонів гривень. Я коли був першим заступником, ми це робили 80 тисяч гривень. Все обстеження було, все повністю обстеження було зроблено. А як це так може бути? Вони провели тендер, в якому, було сказано провести от час зимою, от в таку погоду, в такий мороз. Провести, що провести? Провести ремонт водопроводу. А ну скажіть мені, хто буде узимку проводити ремонт водопроводу? Але 30% від цієї суми буде перечислено фірмі, яка не відповідає ніяким критеріям. Це фірма прокладка. Водночас про інфраструктуру порту ніхто не піклується. Поцікавились портовики також, чому не виконується рішення суду ще від червня цього року про поновлення на посаді начальника порту Василя Іванюка. Відповіді не було. Що робить міністерство? Як ви знаєте, ми зупинили всі тендери в адміністрації морських портів і зобов'язали їх проводити виключно через Прозоро, щоб не було зловживань, щоб не було звинувачень, чи не було якихось підстав думати про непорядні речі. По-друге, ми хочемо реформувати морську галузь, щоб ті надходження, які отримує порт, мінімум 70-80% залишалося в портах, а не так, як це зараз відбувається. Послухайте мене, будь ласка, до кінця. По адміністрації морських портів сьогодні буде внесено зміни до наказу. Ми розширяємо перевірку так само на АМПУ в Миколаївському порту, включаємо склад комісії двох осіб від вас. Визначте кого? Від профсоюзів. Профсоюзи обов'язково. Так, від профсоюзів і ще когось, одну людину. Будь ласка, об'єктивно перевіряємо протягом тижня. При цьому відсторонити нинішніх керівників на термін проведення перевірки Володимир Омелян не бажає. Маємо чудову нагоду перевірити, наскільки зацікавлений міністр інфраструктури України у владнанні конфлікту між працівниками Миколаївського морського порту та їх завезеними керівниками. Пікетувальники, принаймні, не впевнені, що чиновник був щирий, тому проводили його таким чином. Видавити скрапки над «і». Отже, 20 листопада своє професійне свято відзначають українські аграрії. Традиційно до цієї дати товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» влаштовує для хліборобів святковий концерт. Так було і цього разу. Урочистості з нагоди Дня працівника сільського господарства України відбулись у Миколаївському академічному російському драматичному театрі. Цей захід традиційний. Вже багато років його організовує та проводить товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» за ініціативи директора підприємства, депутата обласної ради Надії Іванової. Аграрний труд, він досить нелегкий, це коли посівна, коли збиральна компанія, то це і не до спані ночі, це сутками праця і в полі, і на току по прийомці, і переробці. Тобто вся команда, починаючи з ЕТР, закінчується водіями, охоронцями, робітниками, бухгалтерами, всі працюють на одну общу справу, вони загальну справу, і вони всі це розуміють. І це дуже добре, що є порозуміння. На урочистості запросили не лише працівників «Золотого колосу», а й сотні трудівників села, ветеранів праці, пенсіонерів Вітовського району і не тільки. Я відпрацювала на цьому підприємстві 15 років, але ж і зараз мене не забувають, як почетного пенсіонера, запрошують на всі свята. Виділяють пайки. Цьогоріч у залі зібрались представники Снігурівщини, Миколаївського та Баштанського районів. Це дуже складна робота, з людьми зв'язана, з деньгами, з погодою. Ну, багато різних питань, а ціль одна – треба вирощувати хліб, треба вирощувати м'ясо, треба зробити хороший достаток, щоб був у кожній сім'ї. Чим більше хліба у людей, тим люди багатші, тим щасливіше, навіть. Чудова концертна програма, церемонія нагородження трудівників села, продовольчі пайки від «Золотого колосу» усім запрошеним. А це понад 300 продуктових наборів. Це добра традиція, яку очільник підприємства і весь трудовий колектив бережуть вже багато років. Ми працювали у роки війни, ми працювали у роки відновлення, ви працюєте і сьогодні. Тому я хотіла б низько вклонитися тим, хто сьогодні дає нам до столу хліб.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» створено понад 10 років тому. Ведеться вирощування передових сортів і гібридів різних культур, які вже добре зарекомендували себе. Це соняшник, кукурудза, пшениці, ячмінь, тритикале, коріандр, соя, гірчиця, гречка, просо та інші. Тісно співпрацює з селекційними центрами Української академії аграрних наук. Усі співробітники підприємства є дипломованими фахівцями і мають багатий практичний досвід. На сьогодні вже створена базова структура, здатна виробляти насіння на замовлення і відповідно до потреб споживача. Відтак освоюються передові вітчизняні та світові технології виробництва перспективних сортів різних культур. І я радий представити вам нашу гостю безпосередньо з нагоди сьогоднішнього свята, Надія Валеріївна Іванова, директор «Золотого колосу», котра одразу уточніть, скільки років на цьому підприємству? Більше 20, вже 27-й рік. 27-й вже рік. Так. Зі святом вас. Дякую. Я гадаю, що всі наші глядачі приєднуються по думки. Цього року свято, воно якось особливе чи буденне? Щось нове у вас з'явилось цього року? Є що відсвяткувати додатково? Ну, ви знаєте, кожне свято, мабуть, особливе. До кожного свята готуюся по-особливому. Щось, якісь подарунки особливі. Думаєш, сценарій кожного разу, гості, ветерани. Приділити всім увагу, нікого не забути, привітати відкритками. Ну, не, майже неможливо просто не в один зал зібрати усіх, хоча дуже хочеться. Але ж приділити увагу, ну, якщо обласне свято для діючих і ветеранів обласного рівня збирала район, збирала ветеранів, ну, завжди збирають керівники ветеранів більш. Я вже ну, трошки іншого рівня ветеранів збирала, але для мене це, як вам сказати, більше до душі, бо це люди, це доярки, це кузніці, телятники і так далі, і так далі. Ті люди, які, ну, дійсно робочі такі професії, і коли ти дивишся в очі цим людям, ну, це, ну, дорогого, мабуть, варте. Я казала, що це наркотик. І це їх свято. І це їх свято, свято цих трударів. І ділитися добрими емоціями, дарувати один одному свято очима, добрими словами, добрими привітаннями. Це завжди гарно. І, ну, кожне таке свято, воно особливе. Ми вже не перший рік говоримо про те, що єдиною галуззю, котра стабільно дає приріст в Україні, це є сільське господарство. І при цьому продовжуємо говорити, що держава не приділяє належної уваги, постійно фіскальний тиск збільшується, ще якісь придумують важелі для того, щоб більше грошей зібрати, а на розвиток нічого не давати. На жаль, це так, на жаль, це правда. Воно від того, ну, може так звучить на всіх рівнях, ще скажуть, що аграрії, ця галузь, яка і валюту до країни, так, отримує, і одна з провідних галузей, на яких, власне, держбюджет тримається, але ж це негарно. Негарно чому? Тому що аграрії так чи інше залежать від погодних умов. Тобто економіка країни, якщо вдуматись, залежить від погодних умов. Це не є добре, так не має бути. Ми потужна галузь, добра галузь, самовпевнена, але так не має бути. І дійсно, з кожним роком, замість якихось програм, якихось пільг, ми отримуємо все більше податкове навантаження. І немає жодної, колись, ну, ми згадували, ну, на святах завжди згадують, да, якесь для виробників було пальне, пільгове, була пільгові добрива, якась хімія, насіння, там був державний резервний насіннєвий фонд, який, ну, займався кредитуванням, товарним кредитуванням, так, насінням. Було багато програм, було відшкодування при покупці нової техніки, відшкодування процентів по кредиту було, ну, здешевлення. На сьогодні цього нічого нема. І з січня місяця, ну, зараз хоч там 15% ПДВ, забобові 50% лишається аграрів, і з січня місяця ми чекаємо, що геть ніякого спецрежиму, геть, ну, нічого зовсім не потрібно, тваринництво, не по рослинництву, ні по яких галузях, а взагалі-то тваринництво – це
Навіть більше, ніж рослинництво, це страшно. І в тому стані, в якому галузь тваринництва сьогодні знаходиться, то це не є хорошо, але я думаю, що може хтось якось хаменеться. Ну і взагалі скажу так, що я задумалась над тим, що у нас в обласній раді більшість таких аграріїв, але жодної такої працюючої, дійсно працюючої обласної програми теж немає. Так, я не нагадав глядачам, але, напевно, вони в курсі, що ви депутат обласної ради також. Ви в своїй роботі приділяєте увагу не тільки традиційним культурам, оскільки я пам'ятаю, а й так званим нішевим, ну, принаймні тим, які не дуже широко практикуються в Україні, їх вирощування. Наскільки це дійсно вигідно, адже там, я так гадаю, більше доводиться вкладати коштів в розведення тих самих рідкісних культур, і чи можливе поширення їх більше в нашому регіоні, зокрема? Це така тема дуже цікава. За хвилинку скажу, вкладати не завжди треба більше і не на ті гроші, але ж я не в обіду кажу по багатьох культурах і багатьох технологіях, що бідні бо дурні, що дурні бо бідні. Це закон наш. Це наш закон, тому що не вистачає коштів і люди не завжди рахують дійсно економіку взагалі. Да, вкладання на гектар і у відсотковому відношенні те, що вони отримують, да, від цього, не прораховуючи, тільки дивляться, ага, яка ж ціна на насіння, от скільки стоїть, коштує тонна. Такого робити не можна. Так, є лікарські рослини, є, ну, наприклад, я скажу, що є проса, да, проса буває, ну, проса, воно буває жовте, буває червоне, буває канаркове проса і буває чуміза, да. Ну, якщо зрівняти, вся технологія, окрім насіння, одна і та же, по затратній частині, да. А ціна, якщо зараз там від 2 до 3 тисяч стоїть звичайне просо жовте, 3-4, вже 4 на 1000 гривень більше стоїть червоне, від 10 вище канаркове і чуміза від 40. Да, ну є різниця. Да, насіння, але ж насіння – це 5% від затратної частини. Загальної. Ну, то, ну, різниця не така велика. Ну, можна казати і про лікарські трави. Ну, ще недостатня інформованість, не тільки. Недостатня, як вам сказати, реклама і недостатнє розуміння ринків збуту, недостатнє розуміння стабільності ринків збуту, що воно буде. Тому нішеві так звані культури або рідкісні культури багатьом ще, ну, трошки, знаєте, психологічно, може, страшно. Хтось психологічно з аграрів, я знаю, що налаштований на щось новеньке, новенький сорт, новенька культура, дай щось спробувати. Неважливо, воно там добре чи не добре, який там висновок про нього, а щось новеньке хочу спробувати. Є такі налаштовані, да? А є ті, які, ну, я, власне, пробую, але в межах розумного, бо я теж за стабільність таку, можна пробувати, але ризикувати можна тільки в певну частину. Тим більше, коли за тобою стоять люди і сім'ї, тим не маєш права ризикувати усім. Я вам дуже дякую за сьогоднішню бесіду. Ще раз вас вітаю і пропоную вам разом з нашими глядачами таку коротеньку відеозамальовку. Вона стосується, в принципі, основної, мабуть, стадії в сільському господарстві – збирання врожаю, але це водночас і найвидовищніша стадія. Так.
Ви дивитесь крапки над «і». З настанням холодів ми щоразу все більше і більше говоримо про енергоефективність. Але, в принципі, щось і робиться, як виявляється, і, зокрема, досвід міста Вознесенськ заслуговує на увагу. Міжнародна громадська організація «Фундація польсько-української співпраці ПАУСІ», Вознесенська міська громадська організація «Агентство економічного розвитку» та міська благодійна організація «Фонд громади Вознесенська» реалізують спільний проєкт зменшення енергоспоживання в будівлях лікарні в місті Вознесенськ. Мета – впровадження пілотного проєкту з термомодернізації двох корпусів лікарні. Ще у грудні минулого року в Центральній районній лікарні відбулася стартова зустріч щодо проєкту «Зменшення рівня енергозбереження в будівлях лікарні в місті Вознесенськ», який реалізується за фінансової підтримки Європейського Союзу зі співфінансування Вознесенської міської ради. Загальний бюджет проєкту становить понад 800 тисяч євро. Впровадженням проєкту займається фундація ПАУСІ, тобто вона є розпорядником грантових коштів, а міська рада буде займатися впровадженням проєкту на свої 20%, тобто на суму співфінансування. Тобто всі роботи будуть проводитися, закупівлі проводяться по стандартам Європейського Союзу. Також всі роботи будуть, закупки будуть проводитися через систему «Прозоро». Тобто я гадаю, що дані заходи дадуть можливість більш ефективно використати ці кошти. Проєкт передбачає проведення низки заходів, які спрямовані на скорочення споживання ресурсів у лікарні. Все це відбуватиметься за рахунок запровадження енергоменеджменту будівель, заміни системи електропостачання, встановлення світлодіодного освітлення, встановлення геліоколекторів для забезпечення потреб підігріву води, встановлення нової системи вентиляції та опалення, заміни вікон та дверей, утеплення фасадів та горищ тощо. Первая задача была – это найти, где можно сэкономить на этих же энергоносителях. В помощь нам это проект польской фундации, этой, который мы утеплим, поменяем окна, поменяем всем отопление, воды, там все остальное. То есть сэкономим на этом. А на шуточку 6 миллионов гривен в год уходит на энергоносители. А бюджет Вознесенской больницы на медикаменты, на все, и на анализы, и на пленку, и на медикаменты, и на наркоз, и на все – 1 180 000. То есть можно представить, если мы хотя бы миллион откуда-то перетянем, то в два раза, скажем, возможность лечить больных, мы скажем и так, вроде бы не худшие, но представьте, что можно еще. Також створений ресурсний центр, щоб сприяти підвищенню енергоефективності на рівні житлового фонду та муніципалітету, аби знизити споживання традиційних видів палива та збільшити частку відновлюваних джерел енергії в енергобалансі міста. Окрім того, фахівці надають консультативну та іншу допомогу у сфері енергоефективності мешканцям міста, головам ОСББ, муніципальним органам влади. Громадська діяльність – це, скажімо так, мене цікавить як людину, я соціальна людина, тому мені дуже приємно мати спілкування з іншими людьми, налагоджувати різні процеси. Чому енергоефективність? Ну, ще з шкільних років я дуже полюбляв точні науки, такі як фізика, математика, тому це для мене не стало складністю, а тренд говорить про те, що це буде дуже необхідна професія в майбутньому. Проєкт «Зменшення енергоспоживання в будівлях лікарні в місті Вознесенськ» фінансується Європейським Союзом в рамках програми «Демонстраційні проєкти угоди мерів». Угода мерів – це ініціатива, започаткована Європейським Союзом, котра охоплює місцеві та регіональні органи влади, які беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність та нарощувати використання відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. Скільки б влада не будувала в місті різноманітних, не втілювала, верніше, в життя різноманітних проєктів, люди будуть думати, що чим більше будують, тим більше крадуть. Це однозначно, і я так думаю, що нам, скоріше, більше, особливо органи місцевого самоврядування, ми повинні займатися виховною роботою і популяризувати заходи з енергоефективності, показуючи конкретні приклади. Слідуючи цим зобов'язанням, підписанти угоди прагнуть скоротити власні викиди СО2 щонайменше на 20% до 2020 року, сприяючи таким чином розвитку екологічно орієнтованої економіки та підвищенню якості життя. Ці
Цього тижня Миколаївщину відвідала дружина президента України Марина Порошенко. Вона зустрілася зі студентами, передала ліки обласній дитячій лікарні. І взагалі програма візиту була дуже насичена. Актова зала Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського заповнена вщент. Студенти в очікуванні на першу леді. Я думаю, що ця зустріч буде справді цікава. Ми чекали на цю зустріч. Ми сподіваємось, що ми отримаємо дуже багато цікавих вражень. Я вважаю, що візит пані Порошенко – це вінець цього заходу, тому що це найбільша мотивація для тих, кого тут будуть нагороджувати, для тих, чий, власне, сьогодні день. Під час урочистостей із нагоди Міжнародного дня студента Марина Порошенко зауважила, що юні і прогресивні українці завжди стояли в авангарді історичних змін. Я хочу привітати всіх студентів сьогодні з Міжнародним днем студента, побажати гарно навчатися, щоб бути висококласними фахівцями і будувати нашу Україну майбутню. З рук першої леді найактивніші миколаївські студенти отримали грамоти та пам'ятні подарунки. Саме ці молоді люди прославляють область в галузі науки та активної життєвої позиції. Миколаїв став сьомим регіоном України, де юні мешканці якого створили свій розділ у національному проєкті «Книга миру». Презентуючи видання, дружина президента наголосила, що в сучасних умовах цінність миру набула особливої уваги. Тому ця книга – це своєрідна молитва дітей та молоді за мирне життя в країні. В цій книгі вписали свої побажання і діти нашої родини, і це і Тернопіль, і Івано-Франківськ, Запоріжжя, Суми, Луганськ, Донецьк. І всі ці побажання миру і фотокартки родин дітей, чиї батьки захищають нашу незалежність і нашу цілісність на кордонах і в зоні АТО. Студенти, чиї батьки захищають територіальну цілісність і незалежність нашої держави, залишили сімейні фотографії та вписали свої побажання про світле майбутнє. Разом із ними запис залишив і Олександр Смирнов, викладач історичного факультету, який проходив службу в зоні АТО у складі 79-ї бригади. Марина Порошенко подякувала воїну за мужність та відвагу в захисті України від агресора, за важливу просвітницьку місію викладання історії. У якості уберега пані Порошенко подарувала Олександру ікону Божої Матері. На пам'ять про зустріч захисник вручив дружині президента збірку «Миттєвості війни», в якій опублікована його стаття в розділі «Військові будні. Спогади учасників антитерористичної операції». В ході візиту до Миколаївської обласної дитячої лікарні дружина президента відвідала відділення інтенсивної терапії та передала благодійний сертифікат і ліки зі Словенії. Дуже багато дітей завдяки цим лікам будуть лікуватися і отримують виздоровлення, але дуже багато лікарень по всій Україні потребують також допомоги, тому що я хочу, користуючись цією нагодою, звернутися, будь ласка, до всіх, до всього небайдужого бізнесу, допомагайте дитячим лікарням. Серед гуманітарної допомоги – близько 2000 одиниць медичних препаратів, 17 найменувань. Зокрема, це препарати, які можна застосовувати для дітей онкогематологічної групи, а також антибіотики, засоби для лікування гострих запальних захворювань, дихальних шляхів, гормональні та протигрибкові засоби. Ці ліки вони будуть використані для антибіотики, для лікування запальних захворювань, в тому числі пневмонії і інші захворювання. Перетинити при хірургічних захворюваннях. За словами виконуючого обов'язки головного лікаря Дмитра Гуцуляка, надана допомога є вкрай актуальною, адже щодня в стаціонарі обласної лікарні обслуговується близько 500 маленьких пацієнтів. Взимку, тим більше коли похолодає, найбільше страждатимуть безхатченки та люди, які опинилися у скрутній життєвій ситуації. Саме для того, аби допомогти цій категорії миколаївців, соціальні працівники разом з волонтерами вийшли на вулицю обласного центру. Допомогти не тільки добрим словом, основна мета соціального патруля.
Бабу Зіну біля кафедрального собору Кашпирівської ікони Божої Матері на Садовій знають усі. І влітку, і взимку бабуся сидить біля входу та просить милостиню. Дочку, внучку поранила, ремонт зробила, себе на похорон не ставила. Спасибо вам за все хороше, що ви нам обезпечуєте. Такій увазі з боку благодійників та соціальних працівників старенька радіє. Тут вона може отримати теплі речі, а також поїсти. Чи не щодня біля собору збираються зо два десятки нужденних. Члени соціального патруля знають в обличчя майже кожного. І у кожного своя історія. Центр реінтеграції виконує соціальне замовлення міста. І ми працюємо разом із центром відновлення. Працюємо ми вже майже півроку. Починаючи із липня місяця, працюємо в тандемі, працюємо разом. Теплі речі для нужденних збирали небайдужі миколаївці, які відгукнулися на заклик благодійників. З настанням холодів вони стануть у нагоді. Привезли поштаники, майки, гольфики, шапки, рукавички. Люди заказали, будемо в'язати, шити. Шарфи, шапки, рукавиці можемо своїми руками в'язати, робити. Люди є в центрі. Так, брюки, верхня одежда в основному. Носки, може, привеземо в наступний раз. Будемо теж в'язати. Тут під час роздачі теплих речей без хатьки відразу приміряють одяг. На обід – смачний борщ, чорний хліб та гарячий чай. Більшість такої їжі не бачили давно. Ну, емоції, чувства сповненого долга. Тобто ти допомог чоловіку і, знаєте, як добро. Ти кому-то одному допомог, він допомог другому, і добро розпространяється по всьому місту, по всій планеті, якщо можна так сказати. Соціальний патруль виїжджає на вулиці Миколаєва згідно графіка з настанням холодів щодня. Вже 12-й рік поспіль шанувальників птаха Миро запрошують в останню суботу листопада до містечка Новий Буг. Там міжрегіональний клуб голубівників «Політ» проводить виставку-ярмарок голубів. Захід давно став подією міжнародного масштабу. І в центрі уваги, звісно, птах миколаївської породи, відомий у світі своїми унікальними льотними якостями. Хоча крім голубів, на виставці-ярмарку завжди багато іншої живності. Різноманітні пташки, кролі та всілякі свійські тварини. Тож задоволення тут отримують не лише професійні селекціонери, а всі відвідувачі. Виставка-ярмарок 26 листопада відбудеться традиційно в центрі Нового Бугу, в парку біля ранкового ринку. Початок о 9-й годині. Дякую усім, хто був з нами сьогодні. Тримайтеся одне одного, шануймося і все у нас буде добре.